Вітаю, друзі, з вами український історик Олександр Алферов. Я сьогодні вам розповім про ситуацію Косово та Сербію. Це насправді дуже важлива ситуація, тому що все, що ми говоримо про так звані ДНР, ЛНР, як нам повернути Крим, як виграти війну з Росією? Чому Росія бомбардує українські міста та вбиває цивільне населення? Чому краде наших дітей переселяє людей? Все це, як не дивно, насправді маленьким дзеркалом ми можемо побачити в Косово, і тут ми з вами зараз це все розберемо. Бо конфлікту, який пов'язаний з Косово, насправді не 10 і 20 років. І насправді, сьогодні багато країн в світі маніпулюють цією темою в першу чергу Російська Федерація Путінська, але ми з вами все це дізнаємося. Бо насправді цьому конфлікту не 10-ні не 20 років йому, ну вже очевидно, років 600-500. Все все по порядку. Перед тим я хочу подякувати всім, хто лайки, коментує, поширює мої відео. Друзі, дуже дякую, хто є спонсором на Патреоні, на картках, які внизу позначені, та на спонсорстві Ютуб. І я закликаю всіх, друзі. Ми ведемо з вами війну історичну на Ютуб-фронті. Підписуйтесь, підписуйтесь на цей канал, бо для нас важливо мати прекрасний, хороший, міцний щит проти російської пропаганди. Отже, тепер історія е, слід і почати з того, друзі, що Косово це територія на Балканах, яка була заселена слов'янами в 6 стріччі. Тоді слов'яни прийшли в 6-му стрічі нашої ери, заселили ці місцевості. Ну і зрештою, тут. Починає ця територія визрівати сама назва. До речі, це чорний дрізд, та дрозд чорний. Його називають ще кіс. Є у нас така назва зафіксована в Україні. Ще в цих мов. Так, от територія Косова стала такою суперечливою територією між двома ранніми слов'янськими князівствами 9-12 сторіччя. Це князівство Рашка та Князівство Дукля. Навколо Рашки сформується сербське майбутнє князівство, а навколо дуклі Чорногоря буде формовано. Тож ну це так грубо. І от, власне, князівство Рашка вона домінує і коли вона перетворюється на королівство, то власне на території Косова відбувається такий ренесанс, так, відродження. І там в місті Печу власне, резиденція митрополита тодішнього сербського, і Косово стає релігійним, політичним та культурним центром сербії. Тобто ці землі стають основою сербської ідентичності, як в розумінні матеріальної культури, так і сакральної культури. Косово в косовських землях резиденції сербських, не тільки митрополита Сербії. Так, але й резиденції сербських королів. Ну, зрештою, у 1336 році оцей митрополит міста Печ, так Печський митрополит, отримує звання патріарха, що в принципі підносить ці території ну, на, невели... на такі на могутній достатньо рівень серед всіх інших слов'янських земель на Балканах. Проте, у 1389 році турки. Османи, власне, вони починають поступово заходити на ці землі. Ви знаєте, вони завойовували Візантію, обходили з різних боків Константинополь ще стояв. Але у 1389 році битва на Косовому полі, де князь Лазар Хребелянович, це ну, останній правитель по суті, з тої Сербії, того Королівства, святий. Він гине в битві на косовому полі, де серби втрачають свою державність, переміг його султан е, Мурат І Газіхунькян. і власне ця територія поступово захоплюється Сербією, захоплюється османами. І у 1454 році вже можна судити про те, що повністю територію Косова, Сербії інших балканських країн захоплені османами, турками. І от власне після 1454 року, якраз коли повністю османи закрили під під, під, під м'яло під себе ці землі, відбувається перший вихід сербів з Косово. Тобто вони мігрують за межі, мігрують в інші християнські держави, і тут, до речі, в Косово приходять перші мусульмани. Це були ще тоді аристократи, які вели з собою війська, які з собою вели двори. Ну і зрештою, слов'яни приймають там мусульманство. Це теж дуже цікавий аспект. Там слов'яни певна частка прийняли мусульманства. І от що цікаво, що Сербія втрачає державність, і от якраз центром сербської культури, державності, серб, центр сербської єдності стає ніщо інше, як православна церква, центр якої знаходиться в Печському патріархаті, тобто в Косово, і Косово стає символом єдності. Недержавної вже розсійної сербської нації, це тривало достатньо довго від 1454 року, близько понад 150 років, поки австрійці не починають власне відвоювати землі Балкан, і в 17 сторіччі величезний сербський партизанський рух, який відновлює державність свою, допомагає австрійцям, ну не відновлювати державність, а відновлювати. Бодай свої території від мусульман, так? І от власне на основі сербських партизан, сербського народу, який лишався сербів, які були в Косово, австрійці заходять на територію Косова, і, зрештою, це призводить до того, що ну, серби в Косові починають звільнятися від звільнилися від мусульманського панування. Проте це теж було недовго. У 1690 році все ж таки турки з різних причин витісняють австрійців. З території Косова, серби вже вдруге починають масовий вихід з території Косова. Ну а албанці заходять. І от якраз вони по сусідству жили. І якраз оця от, починається такі от розуміння того, що албанці починають поступово масово проникати в тепер вже в Косово, де нагадаю вже жили мусульмани слов'яни, так, і де серби. Звідти, великою частиною вийшли. І от на початку 19 стріччя утворюється таке князівство, як Сербське князівство. Воно було залежним. От. Але, бодай це якась форма така. І от це, це князівство сербське мало центр свій в Білграді. Проте, у 1879 році низка Балканських слов'ян, в тому числі Сербія, отримують незалежність. А на території Косово. Починається пан-албанський рух, тобто рух за албанізацією, тому що в 19-му вже наприкінці 19-го стріччя албанці складали близько 50% населення, ну там 48 на 1890 роки. Але через те, що й сербів було не повністю там під інше а то в пріоритеті, в принципі, албанців і сербів. На кінці, на, на кінці 19 стріччя стало в рівних долях. Зараз е, албанців 93%. Потім йде цікаво ще процес. Починаються такі качелі ще чергові. 1912-1913 рік починається Балканська війна. Це коли балканські держави вирішили, що туркам не місце на Балканах і почали воювати. Перед них це така була достатньо. Короткочасова, але потужна війна перед Першою світовою війною. Така собі підготовка, в принципі для багатьох держав. І отже, в результаті в результаті Балканської війни, Косово, яке знаходилося якраз на території Туреччини, Турецької імперії, воно в результаті цієї війни звільняється і заходить туди серби. І Косово стає більшою частиною приналежною до Сербії. Маленька частинка там певний час до Чорногорії відійшла. І саме в той самий час утворюється албанська держава на території, яку звільнили від, від турків. І от там був такий тимчасовий уряд. І от якраз у собі, собі, що серби заходять в Косово, цю територію, і, безперечно, що е, бачать там більшість, ну, по більшу половину етнічного населення албанців. І от якраз через це серби починають заселяти Косово сербами, так, ну сербське князівство, заселяти Косово сербами і намагатися витіснити звідти албанців, бо у них же своя держава утворилася. Так тривало в той час, поки існувалося нове утворене королівство, як так зване королівство сербів, хорватів та словенів, яке. В 1929 році перетворилися на Єгославське королівство. І от, в принципі, політика Єгославського королівства була того, що з Косово необхідно витісняти албанців, бо у них є своя держава, і заселяти сербами. Проте починається Друга світова війна. І Албанія стає союзником, вона входить під протекторат, по суті, васальну залежність від Італії. Ітвійський фашизм у Соліні. Зрозуміло всім. І Албанія захоплює Косово в часи Другої світової війни. І що ви думаєте? Ну, звісно, вони починають етнічні чистки, вбивство сербського населення і витисняти сербів. Там е понад 100 тисяч сербів звідти втекло, і кілька десятків сербів було знищено, репресовано. Ну а зрозуміло, що коли Друга світова війна проходить, Югославія вже не королівство а під правлінням Тіто Йозефа Тіта. Починає керувати Югославію там комуністична партія їхня, у тіто ж свій план з приводу Косова після Другої світової війни. Взагалі кардинальний, так для всіх. Е, він, тіто, бачить, що існує Югославія, існує Албанія. І тіто хоче, щоб Албанія стала частиною Югославії. але приєдналася самостійно. Як це зробити? Ну, е, він придумав так: що насправді треба. В, на територію Косово переселяти албанців, які були на території Єгославії туди. А сербів навпаки, ну, скажімо так, не підтримувати переселення сербів в Косово. Таким чином, Тіто хотів зробити те, щоб в Косово албанське населення виросло. Це побачили албанці, які в Албанії, і, в принципі, зрозуміло, що насправді одна повна народа. Югославії, інше інша народу в Албанії, і об'єднатися з Югославією. Так, І тому е, от така от цікава позиція: економіка в Косово була нижчою, ніж в усіх е, автономних краях, так, автономіях Югославії, бо тоді вже Косово було автономією в складі Сербії. Нижчою, проте рівень життя був там високий. Але, наприклад, економіка Косово. Як краю була набагато більше ніж економіка Албанії, тому з Албанії починають його славію на територію Косово просятися Албанці. Це все призводить до того, що в 60-ті, -80 80-ті роки 20-го сторіччя на вулицях косовських міст, де переважна більшість є албанцями, проходять маніфестації. Вони вимагають більше прав, конституційних прав, права на Освіту на мову, албанська мова стає е, мовою, якою починають викладати в Косово. Так само, і зрозуміло, що на 60-х і особливо 80-х роках розпочинаються міжетнічні сутички між сербами та албанцями. Тепер, друзі, трошечки перевалі такі: ну і від собі: 1920-ті роки Харків, е, столиця Української Радянської Республіки. А в Київ м, починають завозити чиновників з Росії, і ці чиновники завозять свої сім'ї, своїх друзів. І ці чиновники починають робити все, що в Києві м, стає 90% росіян, там чи 80%. І е, росіяни кажуть, Київ російське місто. От ви ж, столиця в Харкова, ви там, ви там собі і маєте свої справи. Але росіяни захоплюють Софію Київську Лавру, вони захоплюють Майдан Незалежності, кажуть, це наш центр. І от, в принципі, зрозуміло, що ну, це така умовна паралель, так, але вона достатньо, думаю, буде влучна. Тут я, те, що сербам зрозуміло, що Косово то їхній є ну, національний культурний державницький центр, їхня земля, навколо якої, в принципі, трималися. Кілька сотень років, ну, точніше, з 1389 року по 1879 рік, коли Сербія здобула незалежність, отже, 500 років трималося їхнє існування держави як нація. Та? Тут можна ще навіть приклад такий зробити. Що, якби, наприклад, серби не ну, були розсіяні турками, да, просто вигнані. З Балкан повністю, і серби десь би жили тут і в Україні, і в Польщі, і там, в Литві, і в Литві, в Франції, в Німеччині. А потім би сербам політично створили їхню державу. І, наприклад, так само, як створили державу Ізраїль на території Палестини з центром Єрусалимі, То, е, ну, з сакральним центром Єрусалимі, перепрошую. То, власне, сербам би створили державу в Балканах на території Косово. Ну, от такі паралелі. Отже, власне, в 80-ті роках починаються міжетнічні сутички, і е, Албанці Косово вимагають республіку створити в межах Югославії окрему республіку. Ну, власне, так само, як Татарський, Татарстан вимагав в 90-му році вже створити в СССР окрему Татарстанську республіку. Ну, тепер Татарстан в складі Російської Федерації. Хоча вони проголошували свою незалежність, а це, це інша тема для іншої розмови. Так от і зрозуміло, що наскільки, от, до речі, Югославія залежна була від як сателіт від СССР, бо як тільки Савок розпався, то 22 вересня 1991 року Косово проголошує свою незалежність. Там уряд їхній, вони просто проголошують шляхом референдуму: 99%. Тих, хто проголосував, підтримував незалежність, а прийшло 87 явка була 87%. Достатньо, бачите, велика. Проте Сербія не визнає косовський той референдум і вважає, що Косово знаходиться в складі Сербії, бо Конституція і парламент Сербії не мають права звільнити якусь територію. Ну, це таке. Отже, серби оголошують Косово. Як сепаратистським сепаратистською територією, і тут слід зауважити, що саме Косово там, хоч і мешкає 93%, там дев'яносто і албанців, але там є північні частини, де компактно живуть серби. Бо якщо, наприклад, сьогодні ну тут в відсотках може не зрозуміло. Будемо говорити так, що в принципі в Косово зараз населення близько 2 мільйонів осіб, і 100 тисяч з них це серби. Ну, менше 100 тисяч. І вони живуть компактно на північних територіях. То зрозуміло, тепер з 22 вересня 1991 року така ситуація, що Косово проголошує незалежність, Сербія не визнає незалежність Косово. Е, серби, які живуть в Косово, не визнають е, те, що вони залежні від Косово. Проте разом із тим Косово має кордон з Сербією. Отже серби починають боротися з косовським сепаратизмом і це ця боротьба 91-го року до 98-го тривала за рахунок міліції і зрозуміло що етнічні війни в югославії призвели до того що в 96-му році в косово партизани і радикали об'єдналися, утворили армію визволення косова і а в 98-му році Сербія відкрито водить військам територію Косова. відбуваються репресії, масове вбивства, біженці знову сотні тисяч, то сербів, то албанців. Ну таке, от і безперечно, там твориться один з тих жахливих моментів, який, в свою чергу, до речі, підігріває Російська Федерація. Вона е, допомагає допомагає в різних е, абсолютно етапах. Вона відчуває, що це от конфлікт, який потрібний тоді, от. Там потрібно, щоб Європа не звертала увагу, наприклад, на Чечню. Ну, такі от. В 1999 році НАТО вступається за Косово, і е НАТОвська авіація починає бомбардувати міста та військові об'єкти Сербії для того, щоб вони не надсилали зброю та вояків і власне техніку на територію Косово. От якраз через це. Російська Федерація і ПУЙО сказали, що вони пророблять спецоперацію в Україні, тому що є прецеденти, коли НАТО втручалося в державу в сербську в, в історії сербської держави, бомбардуючи. тому росіяни через цього Лошадіна мордого абсолютно проголосили, що ми маємо таке саме право втрутитися в. Політику іншої держави, як НАТО, втрутилося в ситуацію з Сербією. Проте в 1999 році ООН бере під управління Косово, і, начебто, ця ситуація заморожується. У 2004 році там знову почався конфлікт. Знову біженці серби тікають з Косово, бо їх зараз тільки там. Півтора відсотки було більше, бо серби якраз останніми часами звідти виходили. Тоді, якщо хтось пам'ятає, 2004 році дуже багато церков було підпало на православних. Ну, от такі от. 17... Вся ця ситуація має чергову розв'язку 17 лютого 2008 року, коли парламент Косово він був, до речі, пропорційний, там давалися. Конкретно місця для малих народів так, Косово, які мешкали, і е, для албанців. Так от 17 лютого 2008 року парламент е, проголошує в односторонньому порядку свою незалежність Косово. І міжнародний суд Газі в Азії 2009 році, в грудні, починає дивитися, чи є, чи є якісь права на це самовизначення. І, до речі, знаєте, що цікаво. Міжнародний суд в ГАЗі. Ну, теж така інституція цікава. За півроку вони визнали, що Косово має право на незалежність. У нас визнати не можуть, чи є там кримське золото, да, чи отут війна в Україні, де вони все тіляться. Ну, так чи інакше. Отже, у 2010 році визнано було, що Косово це незалежна держава. Окрім того, Косово на сьогоднішній момент визнали 97. Країн з 193 країн які входять в ООН, тобто більшість. З країн ЄС визнали 22 країни, тобто більшість. Ну і з країн НАТО, які визнали 26 з 30 країн НАТО, то це теж більшість визнала. Безперечно, визнали Америки, Якщо ми говоримо про ЄС, то зараз Британія не в ЄС, а Британія визнала. Були країни, які. Визнали, але потім там два десятки країн повернули своє визнання. Ну це політика вже. США та Євросоюз наголошують на тему, що історія з визнанням незалежності Косово це прецедент, який не має впливати на всю політику в Європі, тому що цей прецедент базувався на величезних репресіях, утисках, власних е вбивствах, які точились на територіях Косово. І що саме тому цей прецедент не слід вважати як руйнацію е домовленості світових після Другої світової війни? І от саме тому США та ЄС кажуть, що це одиничний прецедент, який не треба брати до уваги в контексті цієї історії, архітектури. Поствоєнної Європи. Ну, тепер, друзі, трошечки про сутність. Значить, в Косово зараз живе 93, майже 93, 92,9% албанців. Потім босняки, серби, турки, горанці, я сказав. А от тепер про албанців. Справа в тім, що албанці Косово, тобто є, ви можете побачити, що інколи кажуть косовари назва так народу. Але ніяких косоварів нема, це албанці. А от, от Албанці, в свою чергу, діляться на два субертниці. Ну такі от ключові групи в народі Албанському. І от якраз в Косово живуть, їх там дві групи, і в Косово живуть переважна друга група, яка має назву Геги. Геги, вони дивіться, вони живуть, їх мільйон сімсот в Албанії, в самому Косово. І вони мають ще певний там, свої діаспори. Там їх 300 тисяч в Німеччині, 200 тисяч в Швейцарії, в Європі там ще кількасот тисяч в різних країнах, в Туреччині вони мешкають. І якраз от Гегі в світовому розумінні вони 69% з них це мусульмани, а 31 це католики. От в чому цікаве явище. І що ми з вами не говорили, цікаво те, що саме. Не дивлячись на те, що геги розселені так от в Європі, так, у них концентрація, звісно, в Косово. І в світі їх 30% католиків. Проте в Косово, яка визнана країною, яка ну, не, не належить до країн, де якась релігія має якусь там вищість, так, то в Косово якраз православних 5% це серби конкретно, так, католиків 4%. Все інше, це. По суті, мусульмани, тобто геги, які є другим, другою групою албанського народу, які проживають масово в Косово, є переважна більшість Косово мусульманами, а в європейському світі їх всього там, 30%, ну точніше, 30% католиків. Ну, така цікава річ. З приводу Косово ще зауважу, що насправді, згідно з конституцією Сербії, це автономія, автономія в Сербії, яка має назву автономія, автономний край Косово та Метохія. А от, власне, якщо ми говоримо про Косово в контексті визнання її як республіки, незалежної, то слід зауважити, що Косово, наприклад, навіть наклали санкції на Російську Федерацію в 2014 році солідаризуючись з Європейським Союзом та з Штатами. Не, здеться мова про Росію і Україну, а просто вслід за тими, хто їх постійно адвокатує незалежність. З приводу України. Друзі, чому це дуже важливо? Е, є два принципи в зовнішній політиці для українців, для України і держави перший принцип справедливості. А другий принцип – це національної вигоди, так. І тому нам слід розуміти, що в позиції України, де ми маємо питання Криму, де ми маємо питання так званих ДНР ЛНР, нам необхідно як Україні все ж таки тримати архітектуру, яка була створена в кордонах після Другої світової війни. Бо, наприклад, коли росіяни депортували з Криму Татар, туди потім заселяти почав росіян. Росіяни ж пішли в сорокову бо вони там просто не знали, що робити в цьому Криму, бо господарство. І тоді почали в Крим заселяти якраз українців з південних з південної територій, масово. Там і до цього в Криму жили українці. Але українці якраз з цих колхозів, які звикли в степових умовах працювати, і е, тоді масово Крим заселило українцями. Проте пам'ятаємо з вами історію, що відставні ці кадрові всякі КГБшники, офіцери е, совєтські, рускі люди, вони почали виходити на пенсію в Крим і, по суті, заселили Крим цією хвилею мракабесів, шовіністів, російських. І от тепер тут теж питання, розумієте, коли. Хтось приходить і каже: я тут живу тепер. Тепер це мій, моя земля. І тому зрозуміло, що в категорії нашої державності нам необхідно тримати свою марку, що ми дотримаємося рівно поствоєнних принципів європейської архітектури. Бо тут ми, якщо, наприклад, визнаємо Косово, а Україна Косово не визнає, то ми маємо визнавати, що ну, ДНР, ЛНР добре, Крим добре. Там же референдуми пройшли. Як в Косове. Московити саме в цей час використовують, і тут ми виходимо з союзниками Сербії, начебто. Проте Сербія є союзник, один з тих союзників, як Сербія, Угорщина і генерал-губінатор Білорусь це якраз країни в Європі, які підтримують Росію зараз і намагаються мутити воду за вказівками Путіна пила. І от якраз тому серби насправді вкрай негативно налаштовані проти України, бо серби це ті самі росіяни, от от грубо кажу, це ті самі шовіністи, які е, просто-напросто навіть в 14-му році їхали на територію Росії, потім потрапляли звідти на територію окуповану Росіянами Денера так званих цих ДНР-ЛНР, так наших Донецько-Луганської області, де ставали в лави. Оцих паразитів, які стріляли в наших вояків, тобто серби це абсолютно антиукраїнська держава. І, до речі, їхній шовінізм проявляється в тому, що вони намагаються мутити воду і в різних інших країнах. Ну, я не кажу там, що це була війна з Хорватією свого часу. Але й до сьогодні подивіться, вони наскільки мають вплив через сербську церкву, яка, до речі, аналогічна як московський патріархат, православна церква Сербії. Це. Копія московського патріархату. З той саме шовінізм нема е, нічого тут е, так в тому, щоб просто і сказати, що це копія. Бо той самий сербський патріархат так само вчиняє з Чорногорією, де Чорногорія незалежна держава. У них є своя церква, яка нагадує наш Київський патріархат, який не визнаний був, і Чорногорська церква православна не визнана, яку очолює митрополит Михаїв, і, власне, серби. Постійно влаштовують конфлікти в Чорногорії на, на ґрунті православ'я. Тому, друзі, ось такий от величезний клубок розуміння, що ця територія має дуже складну історію в контексті сакральної, історичної, економічної, політичної площини. Величезні маси людей в Косово заходили, і виходили у 20 сторіччі. Переселенці, біженці, бомбардування, війна. Викрадання людей, репресії це все пов'язане з Косово. І ви знаєте, тут нам все ж таки, отак, щоб полегшити життя всім, і щоб цю ситуацію розв'язати, є один простий ключ до вирішення. Друзі, тільки підписуйтесь на канал, бо ви вже дивитеся майже 30 хвилин. Цю історію. Підписуйтесь, лайкайте, донатуйте, поширюйте. Для того щоб нам стабілізуватися в Європі, необхідно, щоб розпалася Російська Федерація. Тоді стане набагато всім легше все розуміти і будувати європейську ідентичність ось такий от простий секрет, нарешті, який ми маємо з вами собі усвідомити. Бо саме Російська Федерація є розпалювачем всіх конфліктів в Європі, саме Російська Федерація допомагає багатьом, і власне вона намагається за рахунок цих конфліктних ситуацій відкривати собі другі фронти. Робити, скажімо так, руйнувати європейські цінності в юридичні, почні в культурні, в ментальній. Тому друзі, ось ця історія про і Сербію, яку я вам хотів сьогодні розповісти. І як не дивно, ми європейці саме розберуться. Ми маємо прийти до певних розумінь, можливо. В 201 стріччі ми зможемо розуміти, що сьогодні принаймні відкритий космос, що в світі правлять не кордони, а транснаціональні капітали, що є багато інших моментів пов'язаних з цінностями людськими, ніж якісь шизоноїдні ідеї Путіна і його посіпак в світі. Тож, друзі, дякую всім, хто дивився цей канал. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте і тут. Висновок під чергово скажу: Російська Федерація як імперія має розпастись. Тоді Європі буде легше розібратися в своїй власній історії. Дякую всім. Кожного дня наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Збройним силам, Нацгвардійцям, а зовсім теробороні. Всім всім людям доброї волі. З вами був український історик Олександр Алферов.